Взагалі підійде. Я кажу, що треба було виявити надмірну стервозність. Найприродніша, весела, розкута голівудська актриса Джулія Робертс. Якщо у дівчини обличчя не схоже на Джулію Робертс, а у Джулії Робертс дуже специфічне обличчя, то ніякий грим не допоможе її показати. А от за духом, за стилем та за характером – чудово. Косметика Міо тільки для молодої шкіри. Мені здається, що тобі треба працювати над мовою. Це одразу тебе виказує. І потім мені здається, що трошки перестаралися. У тебе і так багато радості, а в цей телячий захват уже просто не вірю. Як Станіславський. Як Станіславський просто не вірю. Забагато радості. Навіть із приводу такої чудової косметики. І очі посміхаються, і вигляд, і молодість, і радість цьому життю, якого не видно у інших. Я не знаю, що тисне на 18-річних дівчат. Сказали, що у мене найкраща фотосесія. Вони не здогадалися, що це Джулія Робертс. Сказали, що чудова посмішка. Посміхаються не тільки губи, а й очі посміхаються. Упізнати легко. Так, ти показуєш Одрі Хепберн. Це очевидно. Зачесати тебе могли і краще, але це вже не твоя провина. Вам подобається? Так, справді, вийшло схоже на Одрі Хепберн. А чим схоже? Які спільні риси обличчя присутні? Лише фізіогномічні, а внутрішні? Чому? Погляд є. Мені подобається єдина ця фотографія, на якій вона, на мій погляд, нічого не робить, просто дивиться у камеру. І вона, мені здається, більше відповідає образу. Ця? Так, де вона трошки очима підігравала. Ця посмішка, ямочки на щічках. Тобто, мені здається, що в Одрі Хепберн не було такої нещирості. Вона була така природна, така ося безпосередня. Тоді перейдемо до роликів кастингу для рекламної кампанії косметики «Міа». Косметика «Міа» тільки для молодої шкіри. Невимушеності трошки не вистачає для цього, як на мене. Невимушеності для цього бренду трошки бракує. І трошки ще ручкою зробити. Як там, на рекламі? У тебе немає якихось заучених поз. Ти не орієнтуєшся з камерою. Ти ніколи не пробувала перед дзеркалом подивитися? Пробувала. І ти постійно чекаєш, що тобі почнуть. От те, що зараз потрапило у кадр. Ти постійно чекаєш, що тобі хтось почне підказувати, як тобі треба стати, що тобі треба зробити, який образ ти повинна прийняти. Я б посперечався з приводу, виходить чи не виходить, так? Так. Хто виграє? Я. Правильно. Арина залишається точно. Сергієнко? Сергієнко під запитанням, так? Під запитанням. Малютіна невдало. Під запитанням. Хижняк залишається. Давайте залишимо. Хижняк залишаємо. Титова у косметиці не дуже гарна. Отже, Малютіна та Сергієнко. Я за Сергієнко. Вилетіти чи залишити? Сергієнко, на виліт її. Вам треба вибрати, хто найкращий після кастингів для рекламної кампанії косметики «Міа». Титова, Титова, однозначно. Титова, отже, Титова найкраща. Так, Титова, однозначно. Колеги, які ведуть лінію косметики «Міа», з вами абсолютно згодні. Вони теж виділили Титову. Це очевидно, вона найкраща. Спочатку ми почнемо з приємного. Ми підіб'ємо підсумки кастингу рекламної кампанії косметики «Міа». І можемо зараз назвати обличчя тієї дівчини, яка може виступати у якості представника рекламного обличчя косметики «Міа». Анастасія Титова. Оплески. Настю, вітаю. Саме твоє чарівне обличчя стане обличчям косметики «Міа». Вітаю тебе. Ми вважаємо, що твої риси, твій характер якомога краще відбивають косметику «Міа». Я вважаю, що у мене просто дуже комерційне обличчя. Тобто, ідеальне для косметики «Міа». Я хочу нагадати, що головний приз нашої програми – це 250 000 доларів.
контракт з міжнародним модельним агентством Elite Model Management. Також одна з вас стала обличчям рекламної кампанії косметики Mia. І також одна з вас братиме участь у фешн-зйомці для журналу Cosmopolitan. Для тієї дівчини, яка сьогодні залишить наше шоу, нашу програму, для неї є утішливий приз від інформаційного спонсора газети «Антена». Зараз я назву імена тих дівчат, які продовжують брати участь у нашій програмі, і віддам їм фотографії з останньої сесії. Отже, Хижняк Ксенія. Вітаю. Ти поки що у проєкті. Дякую. Морозова Арина. Вітаю. Єдине, що хочу тобі сказати, постарайся бути уважнішою. Дякую. Добре. Титова Анастасія. Дякую. Я вітаю з тим, що ви стали обличчям рекламної кампанії косметики Mia. Та вітаю з тим, що ви продовжуєте боротися за наш головний приз. Дякую. Ти подивися на мене. Сергієнко Світлана, твоє постійне невдоволення обставинами при виконанні робіт, як щодо фотосесії Мерлін Монро? Уже неможливо все. Тобі заважають якісь зовнішні фактори, ти не можеш знайти додаткових барв. Стосовно Наташі, думка нашого журі, що твій самоконтроль позбавив тебе легкості. Ти продовжуєш своє життя як супермодель, але поза нашим проєктом. Світлано, я вас вітаю. Дякую. Ну що ж, я хотіла вам подякувати за те, що ви дали мені шанс потрапити до п'ятірки найкращих моделей. Ні. Дівчата, я зараз розплачуся. Малютіна Наташа, дуже вродлива дівчина. Можливо, вона би стала моделлю. Але я не думаю, що вона стала б супермоделлю, тому що вона занадто вродлива для супермоделі. Наташа Малютіна та Свєта Костечко у якості дружини, у якості подруги життя, я думаю, що ці дві дівчини, які цілком могли б відповідати будь-якому чоловіку. Залишилось 4 учасниці. І вже зовсім скоро ми дізнаємось, хто з них стане справжньою супермоделлю. До зустрічі у 10-й серії. Я думаю, що журі було несправедливим до мене. Мені хотілося б продовжити проєкт. Може, вони просто відчувають, що я більше ніяк не розкриюся. Хоча я справді трошки втомилася. Важко так усе тримати у собі. Але я не знаю, у мене така натура. Усіх люблю, цілую. У наступній серії. Ось вони, лесбійські сцени. Ось вони. Дівчата, ви давно одне одного знаєте? Місяць. Разом спимо. Як його звати? Привіт, маля. Та не треба вже так. Уявіть, що це не нежива камера, а ваш найкращий друг. Ти любиш прикраси? Люблю. Чудовий тост. Хто ще у житті пив за активих єнотів?